Саме ось цей німецький кабінет є одним із найдорожчих експонатів у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Тут ховали дорогоцінні прикраси та цінні папери. Про його секрети дізнаємось у сюжеті. Цей незвичайний кабінет приховує у собі чимало таємниць. Їх і досі розгадують працівники музею. Отож, дізнаємось історію про те, як цей предмет потрапив до Тернополя. Згідно тверджень чеських дослідників, подібні кабінети виготовлялися наприкінці 16 століття, і вони датують 1600 роком. Це кінець 16 століття. Що хочу сказати, що привезений він з резиденції Потоцьких, графів Потоцьких, з містечка Поморяни. Колись це містечко входило до складу Тернопільського воєводства, і згідно рішення комісара Народного комісара освіти були ліквідовані відповідно музейні заклади, в тому числі і в Поморянах, і частину предметів було перевезено відповідно в 1940 році в наш Тернопільський історико-краєзнавчий музей, він тоді так називався. Виготовлений кабінет з горіха і покритий чорним лаком, а родзинкою є незвичайні малюнки. Також інкрустований такими сценками у вигляді сценки життя середньовічного міста. Це так звані інтарсі, які виготовлені з напівдорогоцінного каменя. Ну, зокрема, от ми бачимо тут зелений колір дає нам малахіт, потім такий коричнево-червонуватий сердолік, бірюза, так далі, тому подібне. Тобто це от напівдорогоцінні такі камені, відшліфовані і таким чином вставлені. Здається, що зразу, що це малюнок, намальований фарбами, але це все ж таки не так, це камінь. Саме у цьому кабінеті зберігали свої скарби та цінні папери різні вельможі, зокрема і представники династії Потоцьких. Крім того, тут знаходяться окремі шуфлядки приховані. От якщо ми відкриваємо цю центральну дверку, то бачимо, в глибині нічого немає, в принципі, якби стінки. Ну, достатньо нам цю стінку дерев'яну посунути і, відповідно, тут вмонтовані отакі скриньки, дерев'яні скриньки для, я думаю, для коштовностей. Деякі елементи оздоблення втрачено. Крім того, працівники музею достеменно не знають вартості цього предмета. Тож, якщо вас цікавлять таємниці, то шукайте цей експонат у Тернопільському краєзнавчому музеї.